Чому Україна досі не в НАТО, це треба питати не в президента Байдена. А в кого? Це ми повинні спитати кожен сам себе і наших всіх президентів, у тому числі і нинішнього президента. А що і він, і всі попередні зробили для того, щоб Україна була в НАТО? Це треба не в президента Байдена питати, а на себе в дзеркало подивитися і спитати, що я зробив для того, щоб Україна була в НАТО. В НАТО не беруть країну, де чиновники крадуть, де немає чесного правосуддя, де Генеральний штаб судиться із Міноборони, а Міноборони навпаки є Генеральним штабом. У НАТО не беруть корумпованих суддів, і де в країні грабують людей. Тому, коли питають, чому Україна не в НАТО, тому що це ми винні в тому, що вона не НАТО. Ті, кого ми обирали, які не привели Україну до НАТО, на відміну від сусідніх наших країн, Польщі, Румунії, Угорщини, Словенії, Албанії, Чорногорії, кого там тільки не прийняли за всі ці роки. У тому числі, інша обставина, чому Україна не в НАТО, це сусідство з Росією. І Росія приділяє цьому значно більше уваги, ніж членству Чорногорії в НАТО. І то, згадайте, як в Чорногорії переворот збиралися робити перед прийняттям рішенням. Російські спецслужби організовували переворот перед прийняттям цієї країни рішення про вступ до НАТО. А взагалі, я дуже сподіваюся, що президент Байден не побачив цього інтерв'ю. Знаєте чому? Тому що я б на місці президента Байдена, це звучить як дитячий садок. Це показує дуже примітивний рівень розуміння процесів, які відбуваються взагалі в світі. Крім того, в НАТО 28 чи 29 країн. Рішенням НАТО приймається консенсусом всіх країн. Не одні Сполучені Штати, зрозуміло, що Сполучені Штати мають вплив. Але який вплив Сполучені Штати мають на Угорщину, яка впродовж останніх кількох років блокує навіть засідання групи Україна-НАТО через мовний закон? Тому від Сполучених Штатів багато залежить, але не все. Але найперше залежить від нас. Я абсолютно впевнений, якби Україна була в НАТО, а в нас був такий шанс отримати це членство і ПДЧ, порядок дій щодо членства ще 10 років тому на Бухарестському саміті. І ми б давно могли бути в НАТО, якби ми до цього реально йшли і прагнули, а не і хотіли бути красивими, розумними, і вашим, і нашим, і Росії сподобаться, і кудись там наче у НАТО йти, і так далі. А насправді ніхто нікуди не збирався. Ви кажете, сусідство з Росією може не дозволити нам, а як же балтійські країни? Я не сказав, що може не дозволити. Я сказав про те, що це значно ускладнює процес вступу до НАТО. Ну, принаймні, Латвія і Естонія, граничать з Росією. Різниця між балтійськими країнами і Україною в тому, що світ ніколи не визнавав членство балтійських країн в Радянському Союзі. Вони завжди вважали, що це окупація за результатами Другої світової війни. І як тільки вони, балтійські країни, отримали членство, вони через якийсь час дуже швидко стали членами Євросоюзу і членами НАТО. Отримали повну незалежність. Так, да, як тільки отримали незалежність. Тому порівняння з балтійськими країнами некоректне. Я б більше говорив би, більш коректніше порівняння з Грузією. Завдяки в тому числі реформа Михайла Саакашвілі. Ось сьогодні Саакашвілі не може в'їхати в Грузію, тому що проти нього там сфальсифіковані справи, замовні вироки і так далі. Але якби не робота президента Саакашвілі 10 років ведення Грузії вперед, сьогодні Грузія на порядок більше підготовлена. Вони ось отримають зараз членство. Ми в ПДЧ. Це при тому, що в нас були однакові стартові позиції. Тільки Грузія використала свої можливості разом із своїм президентом Саакашвілі. А Україна втратила, прогавила ці можливості. І тому сьогодні треба не питати Байдена, чому ми не в НАТО, а робити все, як казав Єльцин, вранці встаю і думаю, що я не зробив для України. Отак має думати кожен український президент. Що він зробив для того, щоб задекларовані в Конституції, за яким ми голосували, і членство в НАТО, в ЄС, щоб набуло реальності. А ми, в свою чергу, запитали ще в народних депутатів та українців на їхню думку, чому Україна досі не стала членом НАТО і що для цього насамперед треба робити Україні. Давайте почуємо. В останньому інтерв'ю Володимир Зеленський звернувся з запитанням до Джо Байдена, чому Україна досі не в НАТО. І поки американський лідер думає, як реагувати, ми запитаємо у народних депутатів.
Чому ми досі не там і що нам заважає? Ну, я думаю, що, скоріш за все, дуже багато небажаючих, щоб ми були в НАТО. Плюс друге, я думаю, що ми ще не виконали всі умови. Але я сподіваюся, що президент Байден має допомогти Україні. Найголовніше, мені здається, в тому, що в нас в суспільстві продовжується дискусія щодо того, а чи вступати в НАТО, а чи не вступати в НАТО. Нам треба вирішити самим це. Ну, я не бачу Україну без НАТО. Як Бог дасть. Чи співпадає така думка з думкою наших громадян? Зараз перевіримо. Какое НАТО? Какое НАТО? Що Україні заважає вступити в НАТО? Ой, так а що заважає? А корупції скільки? Бідність наша. Бідність? Да. Це питання не від нас, не від українців залежить. А від кого? Я думаю, що наші партнери західні мають теж зробити крок на зустріч. Чому ми ще досі не в НАТО? Де? Хай Бог милує. Небажання України вступати в ту НАТО. Бо треба змінюватись. А змінюватись не хочемо. А нам що, НАТО треба? Ви хочете в НАТО? В НАТО, так, да, безумовно. Двома руками за НАТО. То чому ми ще досі не там? Ми європейська держава, тому НАТО, звісно, повинні. Нас єдина дорога в НАТО. Що ми можемо реально зробити, Сполучені Штати? Це надати Україні статус основного військового союзника до набуття членства в НАТО. З відповідним зверненням український парламент за ініціативою фракції Радикальної партії звернувся ще в 2017 році до Конгресу Сполучених Штатів. І я, на превеликий жаль, не чув ні від колишнього президента Порошенка, ні від нинішнього президента Зеленського жодного слова на підтримку цієї ініціативи. Статус основного військового союзника Сполучені Штати надали порядка 13 країн в світі. Японія, Ізраїль, у тому числі і деякі африканські їхні стратегічні партнери. Mm-hmm. Тому надання цього статусу, ми вважаємо, що це поглибило б співпрацю в військовій галузі і в економічній галузі, в тому числі б наблизило вступ України до НАТО. А головне, що це б стало ще одним дуже потужним, серйозним запобіжником проти російської агресії і її зупинення. Росію не зупиниш уговорами, Росію не зупиниш, коли заглядати Путіну в очі, в серце, в задницю чи куди йому там ще хто хоче заглядати. Росію можна зупинити тільки силою. Росію можна зупинити тільки своєю боротьбою і своєю твердістю. Коли ми сильні, коли весь світ цивілізований з нами, і коли Росія платить непомірну ціну за свою агресію. Оце єдиний рецепт перемоги. А не заглядати, сюсюкати, на коліна ставати, чи ще сподіватися чогось від Путіна. Ми бачимо, до чого це доводить. Сотні тисяч людей отримали російські паспорти. Минулого тижня в окупованому Донбасі проводять форум, де російські пропагандісти закликають: «Росія-матушка, забери Донбас до себе». І багато-багато інших речей, які показують, що Росія не збирається припиняти агресію, хто про що їй не обіцяв. Тому єдина можливість їх зупинити – це дати по зубам. Для того, щоб дати по зубам, треба мати силу, треба мати міцність і треба мати волю до боротьби. Маленьке уточнення, що тоді декілька запитань. Путін неодноразово говорив, і експерти, і люди з оточення, що Росія зробить все, щоб Україна не опинилася в НАТО, щоб бази НАТО не були на кордоні з Російською Федерацією. Тобто ми розуміємо, що в Кремлі чітко налаштовані зробити все, щоб Україна не вступила до НАТО. Маючи конфлікт на Донбасі, ми розуміємо, що ми не маємо перспективи вступу. Тобто, складаючи один до одного, робимо висновок, що Кремль зацікавлений підживлювати конфлікт до тих пір, щоб Україна не вступала до НАТО. Тобто, вічно вона може це робити, підтримуючи фінансово, бойовиками, армією і так далі, і так далі. Тобто, ми чим гучніше говоримо про те, що ми хочемо вступити в НАТО, тим більше, можливо, дратуємо, я не знаю, в Кремлі очільників, які ще будуть посилати грошей більше і військової допомоги на Донбас. Чи немає тут певного логічного тупіку? Не Росії вирішувати за Україну, куди нам вступати. Виключно Україна і український народ повинні вирішувати, до яких союзів, з ким альянси робити, який вектор обирати. Український народ обрав свій вектор розвитку. В 2014 році, коли люди вийшли на майдани,
за європейську інтеграцію. Український народ обирав свій вектор розвитку, коли в 17-му році ми, в тому числі фракція Радикальної партії, без нас би не було голосів, ми проголосували зміни до Конституції, де чітко визначили курс на Євросоюз і НАТО. Будь-яка влада, яка приходить, вона повинна виконувати Конституцію, а не обговорювати її. Тепер щодо того, що на Донбасі є конфлікт, і це заважає нам вступити до НАТО. Де це написано? В якому документі написано, що країна, яка має частину окупованої території, не може вступити до НАТО? Немає всього цього. Більше того, Москва вже що могла, зробила. І в тому числі окупація Крима, окупація Донбаса – це їхня відповідь на прагнення України бути членами НАТО. І більше того, Москва зробила більше, ніж хто інший міг би зробити, для того, щоб люди в Україні об'єдналися і нарешті визначили, на відміну від деяких депутатів і слуг, які розказують, що суспільство розколоте. Не розколоте. Сьогодні повна єдність. 10-15 років назад, да, суспільство було розколоте. Сьогодні майже 80% за членство в НАТО. І чим більше Росія буде наступати... Цікаво, я не бачив такої соціології. Подивіться. І чим більше Росія буде наступати, чим більше Росія буде пити нашу кров, тим більше людей в Україні буде за членство в НАТО. Тому що членство в НАТО – це та єдина парасолька. У нас була інша парасолька – ядерна. Ядерна зброя, яку, від якої ми відмовилися. Добровільно. От якби в нас була ядерна зброя, то, я думаю, це теж була парасолька від російської агресії. Так от натівська парасолька – це в тому числі гарантія на майбутні десятиліття від російської агресії. Тому що угода НАТО передбачає напад на одну із країн-членів НАТО – це напад на всі країни. Тому Росія ніколи не нападе ні на одну країну-члена НАТО.